це морський пейзаж, нічний морський пейзаж, марина, як називали, саме морські пейзажі. Але сама унікальність твору, що це замовлення французького короля Людовіка XV написати найкращі порти його країни. І написав цю роботу Клод Жозеф Верне у 1769 році. Звичайно, він виконав серію картин, і одна, власне, з яких зараз зберігається в нашому музеї. Тут ви бачите і дерев'яні кораблі 18 століття, тут ви бачите і бухту, і людей, як вони виглядали саме от в тому далекому 18 столітті. Ну і, звичайно, тут ці поєднання перспектив. Ми бачимо лінійну перспективу, світло-повітряна трішки прослідковується. Але ще от цікаво, от якщо порівнювати цю роботу, то автор показує от протиставність. З одного боку, життя повне спокою, ми бачимо місяць, місячна доріжка, яка, до речі, де б ви не стояли, вона буде направленою на вас. Це треба було вирахувати, треба було бути дійсно майстром, художником, професіоналом, щоб написати доріжку, щоб вона дійсно дивилася конкретно на глядача. З одного боку, спокій, гармонія. З іншого боку, гармонія втрачається, ми бачимо метушню, бо люди готуються або влаштуватися на роботу і отримати, скажімо, товари, розгрузити його на якось корабля, або ще до якихось подій, бо тут протиставлення штучного освітлення від вогню і природного освітлення від місяця. От, скажімо, і от автор просто їх порівнює. Ще одним з унікальних творів нашого музею є робота Поля Мадліна, художника-імпресіоніста. Робота називається «Купальниця», яка була виконана в 1912 році. Імпресіоністичне письмо, воно дуже відрізняється від мистецтва реалістичного, від художнього письма. І, власне, тут можна по самому мазку порівняти, зрозуміти, що це саме художник-імпресіоніст. А саме слово «імпресіон» з французької означає «враження». Для художника головне передати не детально точно ту місцевість, яку він бачить зі своєю там манерою письма, а саме передати своє враження від тої місцевості. Тут ми бачимо, що художник не змішує фарби на полотні, а кладе один мазок біля іншого. І лише використовуються яскраві фарби, як ми бачимо, фіолетові, жовті, помаранчеві, а темні взагалі відсутні. Художник передав своє враження саме від цієї місцевості, від цих двох красунь, які щойно вийшли з води. Ну і, звичайно, зумів показати гори, зумів показати всю майстерність, всю вишуканість саме мистецтва імпресіонізму. Ну, як ми бачимо, коли з'явився саме імпресіонізм, постімпресіонізм потім, ну, звичайно, тут велика увага пішла до білих рам. Біла рама – це гармонія, це спокій. І взагалі з імпресіонізмом у мистецтві, навіть в медицині, існує такий термін, як арт-терапія. Мистецтво може лікувати, мистецтво може приносити насолоду, заспокоювати. Саме такі яскраві роботи, вони покликані для того, щоб дійсно люди отримували саме таку, знаєте, душевну насолоду, споглядаючи їх. Тому це дуже таке зараз і зараз популярне мистецтво. Багато сучасних художників також звертаються до манери письма, саме виконують роботи в манері імпресіонізму.